Для директорів навчальних закладів та завідуючих – це заключний етап тривалої підготовки до нового навчального року. А от освітяни називають цю процедуру більш простим у вжитку словом прийомкою шкіл і садочків. Кожного року спеціально створена комісія виїжджає перевіряти, як саме школи, дошкільні та позашкільні заклади підготувались до початку навчального року. Згідно наказу комісії управління освіти, наразі здійснюється моніторинг готовності закладів освіти до початку нового навчального року. На що звертає комісія увагу? Це в першу чергу дотримання санітарно-гігієнічних вимог в класних кімнатах, в кабінетах, в групах, там де перебувають відповідно діти. Оглядаємо стан будівель, відмосток. І, звісно, комісія працює також над питаннями підготовки закладів освіти до нового опалювального періоду. Тобто є люди, є певні питання, які отримали напередодні керівники закладів освіти. За кожне це питання відповідає один із членів комісії. І саме потім, коли ми вже зберемося на загальну нараду, ми підіб'ємо підсумки, як же заклади підготовлені до початку нового навчального року. На сьогоднішній день ми вже об'їхали 8 закладів. Можна зробити певні висновки, але я думаю, що то буде дещо пізніше. Можу наголосити на тому, що окремі заклади вже 100% підготовлені до нового навчального року. В деяких закладах роботи ще тривають, але до 1 вересня вони будуть завершені. Були невеличкі зауваження, але ті всі зауваження будуть ліквідовані також до приходу дітей до школи. При перевірці дитячих садочків комісія звертає увагу, чим малеча гратиметься, де спатиме, як розвиватиметься та чи якісно харчуватиметься. Важливим пунктом зазначають її критерії знань, які отримуватимуть, готуючись до школи. В сучасних карантинних умовах важливим є забезпечення закладів дезінфікуючими засобами та засобами захисту. Все це є у дитячому садочку номер 18 чи Бурашка. За це літо встигли виконати великі обсяги робіт, щоб покращити комфорт перебування своїх вихованців у закладі, запевняє завідувач. Капітально відремонтували, зокрема, і туалетні кімнати для малечі. За бюджетні кошти у нас придбано багато унітазів, і це нас спонукало для того, що треба нам зробити нові туалетні кімнати, осучаснити дітям умови. Ми дві кімнати зробили, капітальний ремонт, плитку, унітаз. Виділено кошти бюджетні на фарбу, і ми викрасили всі майданчики. Все обладнання, яке таке тільки можна, ми привели належний лад і полові покриття, де треба було попідфарбовувати. Придбано лінолеум у нас, придбали ми ще комп'ютер і всю кучу комп'ютер, принтер, всю техніку, що повинно, да, оргтехніку, методичний кабінет. Забезпечені повністю засобами індивідуального захисту, миючими засобами, дезінфікуючими засобами, пральним порошком, наперед. Це за літній період, починає десь з травня місяця, це ми все ще можна, отримуємо. Підтримка дуже добра зараз, тому що є за що трохи розвиватися закладу. Ми дуже, дуже вдячні владі, нашому управлінню, що допомагають нам підготувати заклади до нового навчального року і підтримати наші ці сучасні умови для дітей, створити комфортні, безпечні умови перебування дітей в закладу і всіх учасників освітнього процесу. До батьки ж все одно долучаються? Долучаються і працею, коли долучаються, коли як вони бачать, що своїм дітям треба допомогти, і вони самі намагаються створити умови. Естетика, комфорт, безпечність – речі не менш важливі для школярів, аніж хороші педагоги та цікаві уроки. Цьому теж приділяють велику увагу в одній із найбільш наповнених учнями школі номер 1. До нового навчального року готувались бодай не ціле літо. І не лише ремонти проводили, а й матеріально-технічну базу поповнювали. Звичайно, і це літо не стало винятком, готувалися. І ми вже на сьогоднішній день готові зустрічати дітей, розпочати навчальний рік. Скажу так, що приведено усі спортивні споруди, спортивні зали відремонтовані, підготовлені до нового навчального року. Так як у нас була можливість використати державну субвенцію 210 тисяч, вони пішли на переоформлення, вірніше капітальний ремонт 4 туалетних кімнат санітарних для дітей в початкових класах. Я вважаю, що це об'єкт дуже важливий, і я думаю, що оцінять і діти, і батьки будуть задоволені, тому що це відповідно вже до нового санітарного регламенту, і все сучасне, і спеціальні кабінки, тому я вважаю, що це теж дуже важливо. Нам необхідно було поміняти
електрообладнання все і електропроводку у майстерні, там, де проводяться уроки трудового навчання. Ми теж це зробили, зараз по-новому підключаються і верстати, тому, я думаю, з 1 вересня також хлопці, бо для них там проводяться заняття, зможуть уже працювати і на такому обладнанні. Стосовно кабінетів, вони всі готові. Треба сказати про початкові класи, тому що у нас окреме приміщення, де буде навчатися більше 300 дітей, а це 12 класів перших, четвертих. Серед них 3 класи – це перші. Повноцінні класи, ми вже закупили меблі, тобто кожна дитина прийде і буде мати свою парту, які треба. Це вже теж підготовлені кабінети для того, щоб і маленькі школярі почали вже вчитися у школі. Чимало у закладі зроблено, але ще лишаються плани на рік наступний. Зокрема, у школі номер 1 є потреба у капітальному ремонті харчоблоку. Стосовно харчування і впровадження ХАСП, треба сказати, що з 92-го року при передачі садочка номер 15 школі номер 1 це приміщення було пристосованим. Тому школа потребує відновлення і капітального ремонту харчоблоку. Я думаю, що про це знає і влада наша, керівництво, і вони допоможуть все зробити для того, щоб реалізувати даний проект важливий у школі, де навчається 770 учнів, щоб ми відкрили новий, обладнаний, сучасний харчоблок і забезпечували якісне харчування наших дітей. Перевірка навчальних закладів триватиме до 20 серпня. Наразі вже можна говорити про завершення ремонтних робіт майже у всіх смілянських школах і садочках. Залишилися лише нюанси, які, впевнено зауважують педагоги, готові виконати за термін, який лишився до нового навчального року.